Морські екологи Classens готуються до занурення в затоку південноафриканського міста Книсна. Це популярний туристичний курорт. Вона сподівається поспостерігати за унікальними морськими істотами, єдиним у світі видом коників, який опинився на межі зникнення. Його так і називають – коник Книсни. Ця затока – одна із трьох, де мешкають ці риби. А це штучні канали, на яких звели невеликий житловий квартал. Спочатку, 20 років тому, екологи були проти його будівництва, вважаючи, що він лише сприятиме зменшенню популяції коників. Однак вийшло навпаки. Протягом 3 років ми проводили різноманітні дослідження. Ми виявили, що в заповнених камінням дротяних сітках морських коників набагато більше, ніж в інших місцях затоки. Насправді більше вдвічі. Поки що біологи не можуть сказати, чому це так. Можливо, у коників тут більше елементів, за які можна зачепитися, більше їжі. Тут не так багато їхніх природних ворогів. Цей регіон – одне з екологічно найчистіших місць пар. Згідно з місцевими законами, для будівництва навіть не дозволено завозити землю. Ось чому довелося рити канали. Адже будинки за стандартами мають стояти не нижче, ніж 3 метри над рівнем моря. Тобто потрібен був ще один шар землі. Береги каналу завдовжки 11 кілометрів укріплено від розмивання габіонами. Це і є сітки з камінням. Вони стали несподіваною домівкою для морських коників. Тепер учені сподіваються, що такі конструкції частіше використовуватимуть під час будівництва й на інших узбережжях.